ціни на молоко, відновлення поголів'я великої рогатої худоби у наших селах. Масова бідність серед селян, серед городян, серед людей найманої праці. Тому що немає доходів, а в селян немає ціни на молоко. Ми вимагаємо від уряду і ми пропонуємо програми, які дадуть можливість відновити корову в селі. Щоб наші діти, коли з города приїжджають в село, щоб бачили там не пустирі, не фундаменти закинуті, а щоб бачили корів, свиней, гусей, курей і усяку іншу живність. Ми пропонуємо програми державної підтримки відновлення тварин дитства, підтримки фермерів, щоб земля годувала реально селян, а не латифундистів і транснаціональні корпорації. На вимоги МВФ, крім підвищення ціни на газ для населення, ще й ринок земель. Хто може бути учасником ринку земель, коли в людей в селі немає грошей? Тільки латифундисти, які прийдуть за копійки, заберуть землю, а селянам потім даватимуть подачки. Ми пропонуємо прийняти зміни до Конституції для того, щоб господарем на українській землі зробити селянина, щоб із мільйонів тонн збіжжя, зерна, яке вивозять за кордон, запровадити аграрно-сировинний збір і спрямовувати його на дотації фермерам на відновлення тваринництва, поголів'я корів у селі. Щоб в кожному селянському дворі, де є корова, щоб була державна підтримка і державна дотація.